Скажіть, будь ласка, чи змінилась ваша думка щодо товщини утеплювача? Мокрий фасад, пінопласт 200 мм, 16 кілограмів квадратний, силікатна цегла у зв'язку з тенденцією сильного здорожчання тарифів. Дякую. Ярослава, у мене взагалі ніколи не було думки з цього приводу. Вибачайте, це не думка, це норматив. Мало того, я вас трошки навіть остужу. При 16 кілограмах на метр кубічний вам треба 250 міліметрів для того, щоб ви задовольняли нормативом будівельним. Тому що хочете ви не хочете, у вас будуть дюбельзонтики. А дюбельзонтики і мізки холоду, вони додатково дають поніження теплоспротиву стіни. Десь так на 10-20%. Ну, якщо якісний дюбельзонтик, це 10%, якщо менш якісний, то це може бути 20%. Тому і виходить, що якщо ви будете правильно рахувати теплоспротив стіни для сучасного будинку, ви взагалі-то вийдете на 250 мм ППС, 16 кг на метр кубічний. Якщо ви не хочете 250, тоді дивіться в сторону 18-20 кг на метр кубічний. Там показники кращі. І за рахунок цього ви можете залишити 200 міліметрів. Зрозуміло? Тому, вибачайте, Ярослав, це не моя думка. Це нормативи. Тобто, якщо ми будуємо будинок постійного проживання, згідно нормативів повинна бути така товщина. І я би вам радив це робити. Не тому, що я там сліпо вірю в нормативам. Ні, друзі, ні. В Германії вже давно роблять 30-40 сантиметрів утеплювача, а там в два рази тепліше, ніж у нас. Розумієте? Хочемо ми не хочемо, у нас енергоносії все одно будуть коштувати, як в Європі. Хочете ви цього або не хочете. Пінопласт на сьогоднішній день – це копійки в бюджеті всього будівництва. І все ж таки, зробивши гарне утеплення, теплі вузли, продумавши всі мізки холоду, ви значно зменшите рахунки за опалення цього будинку. Я розумію, що вам везе зараз. І останні декілька років у нас доволі тепла зима, а в цьому році, можна так сказати, зими взагалі не було. Ну, не було. Ну, вибачте, 2 дні мінус 10 – це не зима для України. От. Тому на сьогоднішній день нема такого, що пінопласт 200 мм. Треба рахувати. Теплоспротив стіни повинен бути мінімум 4. Мінімум. А матеріали є різні. Тим паче пінопласт. Тому, будь ласка, рахуйте для вашої зони, для вашого пінопласту, тому що я ж не знаю, Ярослав, а вдруг ви в другій кліматичній зоні. І у вас 200 з головою. Навіть з дюбельзонтиками проходить. А в першій кліматичній – ні, вже не проходить. І далі, що таке якість будинку? Якість будинку, я завжди казав, хочемо ми не хочемо, вона определяється сучасними будівельними нормативами. Все. Тому от на сьогоднішній день все, що будується навколо Києва, це неякісне будівництво. Воно не задовольняє сучасним будівельним нормам. Навіть по основним параметрам. Я вже не кажу по міськам холода, по затіканням, по відсариванню. Я навіть це не кажу. Розумієте? Я кажу, що навіть теплоспротив стіни не задовольняє. Елементарно не задовольняє. Люди зробили там бомбосховище, да, кажуть, все класно, все чудово. Ну, але так, було там по коліно води. Це все не якісне будівництво. От і все. Хочемо ми не хочемо. Тому будуйте якісно, бо українці того варті. Не зажимайтеся на пінопласті. Це пасивний елемент енергозбереження. Один раз вклали гроші, і він працює на вас.